Діяльність військкоматів перевірятиме Генеральна прокуратура України. Причина – чимало неприпустимих порушень під час часткової мобілізації до лав Збройних сил України. Про це заявив заступник Генпрокурора України Анатолій Матіос. Він розповів лише про кілька кричущих випадків. Уяви у Ворівсько-Мостиському райвійськкоматі призвали військовозобов'язаного, на утриманні якого перебувало і перебуває 7 неповнолітніх дітей рідних. І це лише квіточки, бувають і ягідки. На Житомирщині деякі районні військкомати призвали військовозобов'язаних на службу без медичного огляду. Було виявлено 24 особи, що мають захворювання, які виключають можливість взагалі їхнього призову. Це туберкульоз, епілепсія, СНІД і так далі. Винних у такій недбалості обіцяють покарати.